За цей рік, рік винищувальної війни, ми значно зросли організаційно. Зараз нас більше 200 організацій Товариства Червоного Хреста України по всій країні. За минулий рік кількість волонтерів в команді Товариства Червоного Хреста збільшилась до 8 тисяч. Ми відчували, наскільки потужними можуть бути зусилля, якщо об'єднатися навколо спільної мети, а саме подолати гуманітарну кризу і надати людям допомогу. Сьогодні Товариство Червоного Хреста України об'єднує світові зусилля для відновлення мирного життя на українській землі. Саме це стане надійною запорукою стабільного розвитку всього європейського регіону.